1 грудня сьогодні у наших календарях згадуємо святих мучеників Платона і Романа. Святий Роман був діяконом у Кесарії Палестинській, однак постраждав у Антіохії. Він перебував у місті саме тоді, коли лукавий намісник Аскелепіад змушував християн зректися Христової віри і руйнував Божі церкви. Тоді святий Роман став перед Аскелепіадом і пригрозив йому Божим гнівом. Після судилища він переніс жорстокі муки, його били палицями, обливали розпаленим оловом і шматували його тіло. Та серед тих страждань святий діякон голосно прославляв Господа, хоч тіло його дерли залізом аж до костей. Дорогі в Христі, брати і сестри, бачимо, яку сміливість собі мав сьогоднішній святий. Будьмо і ми в цей день сміливі. Не біймося і ніколи не вагаємося, щоб визнавати віру у Христа.